Повернення цариці. В експозиції Дніпропетровського історичного музею відсьогодні з'явився пам'ятник Катерині ІІ. Це копія 60-сантиметрової бронзової постаті, яка нині виставляється в музеї Пушкіна у Москві. Обидвох бронзових цариць створила скульптор Ірина Макарова за давніми світлинами пам'ятника, який стояв у Дніпропетровську, колишньому Катеринославі. Це місто цариця заснувала у 18 столітті. Під час Великої Вітчизняної статуя зникла. Де вона, досі невідомо. У нас вот такая копия, это музейный экспонат, уникальный для нас музейный экспонат, связанный с историей нашего города, с заселением края, ну и с личностью, которая известна, в общем-то, всему миру, Екатериной II.